Поговоримо з Михайлом Радуцьким, головою Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, та Любов'ю Галан, співзасновницею правозахисного центру «Принцип». Вітаю. Пане Михайле, вітаю вас. Вітаю вас в ефірі марафону. Зараз Любов Галан налагоджуємо зв'язок і долучимо до нашої розмови пізніше. Отже, ці новоприйняті закони, які ще має підписати голова Верховної Ради і президент, наскільки вони спрощують ситуацію? По-перше, два закони про полегшене отримання довідки про контузію, поранення і про створення лікарських комісій. Що зміниться? Основні речі. Ну, давайте так, поки долучається шановна колега, я хотів би подякувати, бо от що стосується законопроекту саме 9154, ми якраз дуже багато співпрацювали з паном Масінаємом і якраз не чули не від держслужбовців, а саме від військових, які стикнулися з проблемами проходження ВЛК, ті проблеми, які існують, і робоча група під головуванням прем'єр-міністра України Шмигаля, ми зібрались, була розроблена дорожня карта, що маємо зробити для того, щоб ця ганьба, яка відбувається останнім часом з ВЛК, не існувала в країні. Закон 9154, він вніс зміни в основу, в 70-ту статтю основ законодавства охорони здоров'я граждан України і розширив перелік установ, де можуть бути організовані ВЛК. Бо ганьба, коли наші захисники мали на протязі тижня, а то і більше, о 5-й ранку займати чергу, будучи в інвалідному візку або на милицях, займати чергу, щоб потрапити взагалі в цілому на ВЛК. Тому цей законопроект дозволив відкривати військово-лікарські комісії в медичних установах комунальної власності, державної власності, долучив до цього медичні установи Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України. Також цей закон відкрив можливість постанові уряду, по якій сьогодні Національна служба здоров'я України затвердила пакет медичних гарантій, який саме буде сплачувати медичним установам за надання послуги військово-лікарської комісії. Ну, будемо казати так, це ще не все, це тільки перший крок. Закон 9158, він вніс зміни в устав Збройних сил України, який дозволить нам в першу чергу провести діджиталізацію. Бо, ну, ви знаєте, коли в 21-му сторіччі, в 23-му році, під час збройної агресії, наш військовий має, щоб отримати посвідчення інвалідності, щоб отримати заключення ВЛК, має повернутися в частину, яка під час бойових дій сьогодні була під Бахмутом, завтра може бути під Авдіївкою чи в Ялті, да? Повернутися туди і у командира частини тільки в паперовому вигляді взяти якісь довідки. Тому 9158 – це зміни до уставу, і це можливість перейти на повну діджиталізацію. Я не думаю, що це буде дія, але те, що це все буде оцифровано, те, що це все буде в системі електронного здоров'я, ну, саме для того ці два законопроекти і приймались. Я не думаю, що дуже довго буде підписувати ці закони спікер і президент України, і уряд вже розробив там декілька постанов, і взагалі завдання поставлено, що до кінця цього року ганьби з ВЛК ми маємо вже згадувати тільки з посмішкою, що колись таке було. Пане Михайле, не колись таке було, воно ще є зараз, тому що от ви посилалися на Масінаєма вже кілька місяців тому, ми говорили про ці проблеми в нашому ефірі. Я постійно стежу за цією темою, ось вчорашній пост військовослужбовця Івана Кущинського. Він описує все те саме, що ви назвали. Отже, ситуація досі не змінилася. І до кінця року, чи є можливість зменшити цей термін, тому що люди, вони не можуть перебувати в такому ганебному стані так довго? Ну, наприклад,
дивіться, є дуже багато речей. До кінця року це максимальний термін, який поставив президент України і прем'єр-міністр. Да? Закони прийняті тільки вчора. Да, постанова уряду, одна з постанов уряду по пакету медичних гарантій прийнята, ну я не хочу обманювати зараз, може я плутаю, ну десь за тиждень, не більше, до сьогоднішнього дня була прийнята постанова. Це, ну, це покрокові речі, але моя власна думка, що хоча б черг ми позбудемось, коли ВЛК стане не одна на область, да, а в кожній медичній установі буде створена ВЛК. Так само, як і зараз МСЕКи потребують реформ, особливо це, що знову таки, що стосується наших військових, тепер в кожному закладі медичному, де є, приходять лікування військові наші поранені, буде створена мультидисциплінарна комісія, куди буде одразу входити ведучий лікар, той, хто лікує військовослужбовця, будуть входити лікар-реабілітолог, лікар-арготерапевт і протезист, якщо там треба протезування. Да? Це так звані мультидисциплінарні комісії, і ми сподіваємося, що вони оцю ганьбу з МСЕКами закінчать в країні. Так, і ми теж на це дуже сподіваємося. Пане Михайле, дякую за те, що прийняли ці законопроєкти. І далі Михайло Радуцький був наживо у нашому ефірі.